Вітаю, панове поліцейські! Ура! Сьогодні, шановні панове поліцейські, шановні гості присутні, ми починаємо літній сезон, що називається, і вітаємо нашу нову поліцейську групу «Велопатруль», який сьогодні починає працювати в Олександрійському парку. Ми також вітаємо і конний патруль наш, який, як завжди, на високому рівні знаходиться. І хочу сказати, що це літнє усиління патрульних сил, яке пробує проходити по всій країні. Два дні назад ми запустили велопатруль в Кривому Розі і во всіх крупних містах країни, там, де є паркові зони відпочинку і так далі, везде буде працювати велопатруль, порядка 800 тисяч чоловік в літній модифікації будуть використовувати этот вид патрулирования. Тем самым мы подчеркиваем мобильность и доступность полицейских сил, в том числе в парковых зонах. И мы выполняем свою программу экологической чистоты при патрулировании наших территорий. Я очень хочу, чтобы тот уровень сервиса, который от нас ждут, каждый из вас, смог людям предоставить. Поздравляю вас. Вы уже выезжали?